Чернігівський психоневрологічний інтернат підлягає ліквідації. Таке рішення невдовзі мають ухвалити депутати Запорізької обласної ради. Проєкт цього рішення 10 жовтня з'явився на офіційному сайті Запорізької обласної ради. Працівники інтернату протестують і не дозволяють вивозити своїх підопічних. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Альберт Павлов, голова благодійного фонду «Щаслива дитина». Чому протестують працівники інтернатів і яка подальша доля їх підопічних? Про це ми говоритимемо сьогодні у програмі «Тема дня». В студії працює Наталя Зворигіна. Добрий вечір. І я вітаю наших гостей. Це пані Олена Нестеренко, представниця трудового колективу Чернігівського неврологічного інтернату. Добрий вечір, пані Олена. І безпосередньо пан Альберт Павлов, голова благодійного фонду «Щаслива дитина», а ще ми знаємо його як громадського діяча, як людину, яка опікується дітьми, які залишилися без батьківської опіки. А відтак він опікується і долею тих людей, які є підопічними Чернігівського інтернату. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла би зауважити, що ми запрошували на нашу програму і представників влади, зокрема обласної державної адміністрації, оскільки інтернат перебуває у системі соціальної опіки. І хотіли почути тут і коментарі обласної ради. Втім, посадовці не відмовилися прокоментувати, але взяли тайм-аут. І ми сподіваємося, що цю тему ми продовжимо у наступних програмах, і ми їх запрошуємо, щоб вони взяли безпосередню участь у вирішенні цієї проблеми. А зразу я хочу, щоб ми поглянули на цей документ, який безпосередньо зчинив отакий рух, да, і серед працівників закладу, і взагалі збудив громадську думку. Покажіть нам, будь ласка, цей проєкт рішення. Із пояснювальної записки до проєкту цього рішення ми дізнаємося, що наразі нагальним є питання щодо опалення приміщень Чернігівського інтернату. У зв'язку з виходом із ладу котлів, котельня інтернату демонтована. Відсутня альтернатива для подачі тепла. Стала ситуація загрожує життю та здоров'ю підопічних. Преславський психоневрологічний інтернат розрахований відповідно до сучасних вимог та нормативів стандартів на 310 ліжкомісць для осіб із стійким інтелектуальними та або психічними порушеннями, які за станом здоров'я потребують стороннього догляду та допомоги. Станом на 26 вересня 2019 року в ньому проживає 309 підопічних. Преславський інтернат має достатню матеріально-технічну базу, облаштований та придатний для функціонування окремий корпус на 35 осіб, оснащений меблями та обладнанням, та максимально територіально наближений до Чернігівського інтернату. Відстань між інтернатами приблизно 50 кілометрів. Реорганізація Чернігівського інтернату шляхом приєднання до Преславського інтернату дозволить ефективно використовувати фінансовий ресурс та на утримання і розвиток установи, підвищить якість надання соціальних послуг підопічним та дасть змогу вирішувати соціально необхідні питання. Оце рішення, отак от обумовлене у пояснювальній записці. Така у них аргументація у авторів цього проєкту рішення. І під ним стоїть підпис голови постійної комісії обласної ради з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад області та житлово-комунального господарства пана Руслана Бойчука. Я зазначу, що на поточний момент в інтернаті Чернігівському перебувають 122 підопічних, це чоловічий інтернат. З них 8 ліжко-хворих і 27 малорухомих. З них тільки троє пересуваються на кріслах-колісниках. Я акцентую на цьому увагу, бо щойно ми почули з пояснювальної записки, що там заклад розрахований на 310 осіб, а перебуває 309. Ну і зразу ж давайте переглянемо скрин того матеріалу, який пан Альберт присутній тут розмістив на своєму сайті «Щаслива дитина» і на сторінці Фейсбук. І саме в цій публікації пан Альберт висловив занепокоєння. Він поставив 11 питань до ініціаторів проєкту рішення. І наразі хочу спитати у вас, пане Альберт, на якісь рішення ви вже отримали відповіді з тих, що ви опублікували на своєму сайті?
Официальных ответов еще не было. Были телефонные переговоры с главой департамента соцзащиты Запорожской области Светланой Абдурахмановой, но они не были слишком продуктивными. И на самом деле возмущает тот факт, что все эти решения готовились без участия коллектива, без участия мнения самих воспитанников. Многие воспитанники, несмотря на заболевания, они вполне могут выразить свое мнение, они обладают всеми правами обычного человека. Без участия там тех же фондов, которые занимаются помощью этому интернату. Есть еще Громадська рада при Черниговском ПНИ. Громадська рада — это как раз те люди, там есть батюшка, есть фонды, просто неравнодушные люди, те люди, которые должны опековаться, как говорится, интернатом. И вот эта Громадська рада вообще не была поставлена в известность о том, что такие решения планируются. Более того, с котельными были известны проблемы еще там год назад. Директор интерната с весны начал заниматься, и особых проблем в том, чтобы котельные были запущены, ну, не существует. Ну, я хочу зараз, щоб ми переглянули, ми коли побачили цю інформацію, наша творча група побувала в інтернаті, і я думаю, що це буде добре, якщо ми зараз, і ми з вами побачимо, наші телеглядачі побачать на власні очі, що саме відбувається. Давайте переглянемо сюжет. У Чернігівському психоневрологічному інтернаті перебуває понад 100 пацієнтів віком від 18 років. Серед них є як дієздатні, так і прикуті до ліжка. Всіх вихованців закладу планують перевести до аналогічного інтернату у селі Переслав. У нас питались уже два рази. У нас намагалися вихованців вже вивозити вчора і позавчора. Але у нас народ дружний і зібралися всі. Ми не дозволяємо поки вивозити. Це питання часу, скільки наших сил вистачить. У нас працює 114 співробітників із 7 сіл. Роботи, як такої, у нас нема ніде. У фермерів працюють чоловіки, у нас в основному працюють жінки. Мені 23 роки. Мені 23 роки. Мені тут подобається. Не хочу звідси їхати. Мене тут співробітники поважають, як батьки. Тут добре годують. Живемо гарно, як вдома. Тільки не хочу звідси їхати. Хочу залишитись тут назавжди. На території інтернату працюють два дитячі будинки сімейного типу, в яких також знаходяться діти з особливими потребами. Ці дитбудинки мають спільну котельню з інтернатом і в разі його закриття теж не зможуть працювати. Ми також залежимо від інтернату у подачі води, каналізації, електроенергії. Тобто, якщо інтернат закриється, у нас не буде води та світла. У мене зараз 12 вихованців в нашому дитбудинку сімейного типу. Тобто, ми залишаємося без засобів, які необхідні для життя. У котла, який встановили у 2004 році, минув термін експлуатації. Тому його демонтували. Але Запорізька обласна рада постановила, що без опалювання інтернат не може працювати. Заклад знайшов компанію, яка встановить новий котел. Але через ситуацію з можливим закриттям роботи не розпочинають. Я особисто телефонувала в це товариство Запоріжжя Теплоенерго. А вони кажуть, дайте нам гарантію, що ви будете працювати. Тому що вони прийдуть, вони зроблять, а поставлять ці котли нові, модернізовані. Вкладуть туди великі гроші, 1,5–2 мільйона. Точно не знаю. Тож потім буде платити за опалення, якщо інтернат не буде працювати. Гарантію таку може дати лише облрада. Перевести пацієнтів до іншого інтернату планують у понеділок, 4 листопада. От така інформація наразі була нами отримана, але я знаю, що сьогодні вже є певні новини, бо з візитом в інтернаті побували високопосадовці Запорізької обласної державної адміністрації. Пані Оленочка, до вас питання. Ви були сьогодні присутні на цій зустрічі. До чого, на чому зійшлися, до чого домовились? Світлана Петровна дала срок 2 тижні. Світлана Петровна мається на увазі, що це керівниця департаменту соціального захисту Запорізької обласної державної адміністрації. Вона сьогодні особисто була у вас, відвідувала інтернат, так? Так. І в результаті? В результаті вона дала нам срок 2 тижні на те, щоб ми в обласній раді взяли гарантійне письмо, от як в сюжеті було, для фірми поставщика тепла. Зрозуміло. Без цього письма «Запорожтеплоенерго» відмовляється підписувати договір. Сьогодні, кстати, останній день підписання договору.
Я, до речі, також спілкувалася телефоном із нині діючим директором вашого закладу, це пан Валерій Компанієць. І він розказав про те, що розмова була конструктивною, що два тижні дітей підопічних інтернату ще не будуть вивозити, а начебто завтра представники інтернату з ним на чолі мають прибути до Запоріжжя, до Запорізької обласної ради. І буде нарада, і, вочевидь, такий лист зможуть вони отримати. Принаймні, такий оптимістичний прогноз дає Валерій Григорович. Разом з тим, ми маємо ще телефонний коментар від начальника юридичного управління Запорізької обласної ради. Давайте послухаємо, що нам сказав пан Ігор Мороз. Речь поки не ведеться про прекращення інтернату. Нет такого проекту. Мова поки не йде про припинення діяльності інтернату. Немає такого проєкту рішення на сесію. Він не прийнятий. Підопічні чоловічого психоневрологічного інтернату повинні отримувати якісні соціальні послуги. Вони мають знаходитися у теплі та в належних умовах. На сьогодні інтернат не опалюється з різних причин. Тому вибачте, вже з завтрашнього дня на вулиці мінусова температура і лежачих пацієнтів у холодних приміщеннях ніхто тримати не буде. Хай там будуть стояти працівники інтернату, прикриваючись підопічними інвалідами, але хворі, які там проживають, вони мають знаходитися у теплих умовах. Наразі виникає питання, і я прошу вас, пане Альберте, прокоментувати, а що за проблема з котлами, з цією котельнею? Чому це саме в опалювальний сезон виникло? Підготовка почалася, наскільки я знаю, по всій країні з травня місяця до опалювального сезону. Проблема, я вважаю, проблема не з котлами, проблема з менеджерами, тобто чиновниками, можливо, там, сотрудниками інтернату, керівництвом інтернату і департаментом соцзахисту. Какая может быть проблема с котлами? У нас у фонда два детских дома семейного типа. Мы сделали автономные котельные. Они работают, отопление в несколько раз дешевле, чем в большом интернате. И они работают без проблем. Домики отапливаются. Поэтому нужно говорить о некомпетентности и преступной халатности руководства департамента соцзащиты. Возможно, специально было желание закрыть этот интернат по какой-то причине, пользуясь вот таким поводом. А директор интерната, насколько я знаю, сейчас бывший директор интерната, на которого пытаются свести стрелки, насколько я знаю, он подал заявление о том, что есть фирма, готовая отапливать. Подал еще летом. И только 3 октября от облсовета поступило подтверждение, что да, вы можете заключить договор. Но почему-то считают виновным директора интерната. У меня большие вопросы, прежде всего, к Светлане Абдурахмановой, главе департамента соцзащиты, которая снимает по любым вопросам, к которым фонд обращается, касательно работы запорожских ПНИ, психоневрологических интернатов. Этот руководитель говорит, что она ничего не решает. Решает либо облсовет, либо виноват директор интерната. Так а в чем тогда функция этого менеджера? Поэтому большие вопросы, поэтому мы обращаемся к губернатору Запорожской области, ее руководителю, к облсовету, рассмотреть вопрос, почему сейчас, как вот говорят, подопечные находятся в холодных комнатах. Я думаю, есть конкретный человек, который должен понести за это ответственность. Конечно же, нельзя их там содержать в таких условиях. Нужно что-то предпринимать срочно, аварийные какие-то мероприятия, может быть, кого-то перевести на короткое время, но людям нужно дать гарантии, что интернат не будет закрыт. Люди боятся именно того, что интернат закроют. То, что начальник юридического отдела Егор Мороз говорит, что пока нет такого решения, это ложь. Мы, как и вы, скачали проект этого решения, мы не выдумали его сами. Он был подготовлен, и депутату был совет, и комиссия стоят там подписи этих людей. Поэтому я не понимаю, как такая ситуация может происходить. А на вашу думку, переведення підопічних інтернатів інші заклади, що за собою це веде саме для підопічних? Для подопечных, точнее сказать, воспитанников, потому что не все они являются подопечными, для воспитанников, для большей части это будет большим стрессом. То есть люди с этими нарушениями, они привыкают к персоналу, они привыкают к своим друзьям, которые живут вот
рядом с ними. И то, что в документе написано, все будут переведены в Преслав, на самом деле нет. У меня есть указ, в котором написано, все 5 интернатов Запорожской области примут какую-то часть. То есть по всей области они будут раскиданы. Если, скажем, идет речь о Любельском интернате, там много бывших заключенных, 50% или сколько-то бывших заключенных. И какой-то паренек попадет к бывшим заключенным в интернат и останется там, может быть, один с ним. А никто не спрашивает их мнения. Эти люди не считаются достойными какого-то опроса и мнения. Второй момент. По словам же Светланы Петровны Абдурахмановой, все интернаты заполнены на 100%. Преславский интернат заполнен. Куда они хотят расселять? Сотрудники Михайловского интерната мне пишут, что готовятся комнаты для просмотра телевизора, коридоры для того, чтобы принимать подопечных. Так какая же это оптимизация? Можно вообще в один интернат свести и сделать 2000 человек поселить. Поэтому тут ни о какой реформе оптимизации речь не идет. Проблема в некомпетенции руководства департамента соцзащиты. Проблема в безответственности. Поэтому мы постараемся и прокуратуру подать. Я думаю, сотрудники интерната могут подать заявление в прокуратуру о преступной халатности вот этих людей. І, до речі, запитання до пані Олени. А що пояснювали працівникам, от ваші керівники, що пояснювали працівникам інтернату з приводу цієї реорганізації? Ну, буквально до останніх днів нічого. Проєкт рішення увиділа наша сотрудниця на сайті, позвонила по телефону, і всі його увиділи після цього. Ну, а що нас мусили робити працівники, коли підопічних ваших вихованців перевели б в інші інтернати? Ну, от буквально останні 3 дні ми всі збираємося в інтернаті утром і там до 2 годин знаходимося, чекаємо автобуси. Для чого ви їх чекаєте? А, ну, щоб вони не вивезли наших воспитанників. Тобто ви оберігаєте своїх охороняємо їх. Зрозуміло. Ну, у нас ще є скринь документу, звернення трудового колективу до голови Запорізької обласної ради Григорія Самардака. Я зачитаю, ми, працівники, категорично проти закриття нашої установи. В нашому інтернаті працюють 115 людей з 6 прилеглих сіл, які обслуговують 124 підопічних, які потребують сторонньої допомоги і постійного догляду. Інтернат – єдина установа, яка працевлаштовує людей на селі. Також в зверненні йдеться і про 16-квартирний будинок для працівників. Наскільки я зрозуміла, що на території знаходиться житло, де живуть 21 працівник нинішній і колишній вашого інтернату. В якому стані цей будинок? Ну, этот дом отапливается вместе с корпусами интерната. І наразі? Сейчас он не отапливается. Сейчас у них нет отопления. Ну, я об'єктивності заради мушу додати, що ми на тому ж сайті офіційному Запорізької обласної ради знайшли і проєкт рішення про клопотання перед Чернігівською селищною радою щодо передачі нерухомого майна житлового будинку, який обліковується на балансі комунальної установи Чернігівський психоневрологічний інтернат Запорізької обласної ради. Йдеться про передачу житлового 16-квартирного будинку, призначеного для проживання штатних працівників інтернату та членів їх сімей, а також колишніх працівників інтернату. То наразі там фактично проживає 21 особа, на баланс Чернігівської селищної ради для подальшої приватизації житла його власниками. От прокоментуйте, будь ласка, наскільки це для вас важливо, от, і з огляду на те, в якому стані перебуває будинок, як можна його приватизувати зараз? Ну, жителям цього дому громада пообіцяла дати ілі дуйчики, ілі конвектори для обогрева в зимний период. Во-первых, там очень старая проводка, она не выдержит. А во-вторых, даже если люди накрутят там электрику, платить им будет нечем, потому что не будет зарплаты. Не буде роботи. Не буде тобто роботи. Це все взаємозв'язані, да, питання. Пане Альберт, а ви як можете це прокоментувати? Наскільки я знаю, що там же ж і поруч знаходяться будинки ваших підопічних, і вони якимсь чином теж прив'язані до котельні? Ну, наші будинки, наші дитячі дома сімейного типу, вони, в принципі, к щастю, від котельної тепер не залежать. Причому це була дуже цікава історія. Благодаря іноземним пожертвованням ми зробили автономні котельні на каждом доме. Отопление подешевело в 3 раза. То есть, а щодо води, водопостачання, гарячої води, каналізації? Вода, да, вода поставляється от інтерната, в
принципе, мы можем там сделать и свои скважины, но, естественно, не зимой, не за минуту. То есть вот отношение вот этих чиновников, я говорю, к детским домам всеми типа вопиющие, да, так как мы не сможем сделать скважину за 2 минуты и пустить туда воду. Электроэнергия поставляется через интернат, то есть нужно перезаключать договора, это тоже не быстрый процесс. Неплохо бы это делать обдуманно, а не в таких условиях. Тобто вся ця екосистема, вона залежна одне від одного, да? Вона залежна, да, і вот эти детські дома сімейного типу, є випускники. Ідея була в тому, щоб якраз випускники могли перейти в сусідній корпус інтерната і там знаходитися неподалеку від тої сім'ї, неподалеку від тої сім'ї, в якій вони виросли. Ви маєте на увазі випускники цих дитячих будинків? Так. Да. У нас вже 4 чоловіка, які старше 18 років. І була ідея створити груповий дом, тобто дом для молоді, які могли б постепенно перейти з дитячого дому і знаходитися рядом зі своїми бувшими прийомними батьками. Тобто це довгостроковий проєкт? Это долгосроковый проект, но, к сожалению, все предложения, которые поступают в департамент соцзащиты, они разбиваются об какой-то камень непонимания. И даже тот факт, что сейчас не присутствует никто из чиновников, он говорит сам за себя. Более того, вчера мы говорили несколько раз, Светлана Петровна Абдурахманова предлагалась, позавчера это было, предлагалась собраться на круглый стол, пригласить журналистов, сделать это в Запорожье, облсовет и так далее. Ну, такие предложения, понимания не находят. И получается, ну, фонд занимается этим проектом 12 лет. Светлана Петровна при всем уважении намного меньшее время и не в курсе всех тенденций. И депутаты, к сожалению, ну, не все вникают в эту специфику. Ну почему же тогда люди, которые не являются специалистами, должны принимать решения вот такого уровня? А взагалі, наскільки системна ця проблема? Це стосується тільки Чернігівського інтернату? Чи можливо це взагалі проблема системи опіки над такими вихованцями? Проблема системна во всьому нашому государстві. Если мы кинули трубу и провели вот в этот дом, о котором вы говорите, воду питьевую, это стоило около 3000 гривен. Теплотрасса стоила, и когда вот эта же вода считали через облбюджет, это чуть ли не в 100 тысяч выходило. В этом проблема. И более того, в этом же году были капитальные вложения в Черниговский ПНИ. Сотни тысяч гривен. Предыдущие годы это миллионы гривен. Как можно назвать разумным решение закрыть учреждение, в которое вы предыдущие годы вложили миллионы? Поменяли кровлю, поменяли окна, утеплили здание. Це питання. Да. Дуже велике питання. У мене ще є питання до вас. А чи не виникає проблеми у стосунках, все ж таки цей інтернат чоловічий, а у дитячих будинках сімейного типу, напевно, там працюють жінки, ну і, можливо, і дівчата з'являються. Не виникає якихось непорозумінь, скажімо так, делікатно? В этих детских домах семейного типа воспитываются бывшие воспитанники этого интерната. Это был детский дом ранее. Поэтому тут как бы все более-менее нормально. Насчет персонала, ну, женский коллектив, он не только в детских домах семейного типа, а в большинствах таких интернатах работают в основном женщины, я так понимаю, да? Ну, нянечками. Санитаров мужчин там очень мало. Конечно же, если мы берем Запад, то лучше, чтобы наоборот стараются, чтобы интернаты были смешанными. То есть не делать отдельно мужские и женские. Это глубокая тема, и вот эти реформы ПНИ, они прошли на Западе 20-30 лет назад, но, к сожалению, ну, наши чиновники находятся в каком-то каменном веке в этом плане, и опыт Запада они не хотят изучать. Пані Олено, а які настрої в колективі, от про які перспективи ви зараз думаєте, на що ви настроюєтесь? Ми хочемо тільки, щоб не закрили інтернат. Одна надіжда у нас на нього. Зрозуміло. Ну, це наразі дуже складне питання, як я бачу. І, напевне, і високопосадовці сьогодні до нас не прийшли, бо вони також ще не знають відповіді на всі ці питання. Я думаю, що програма «Тема дня» буде слідкувати за перебігом подій. Ми очікуємо в нашій студії і керівництво Департаменту соціального захисту, і представників Запорізької обласної ради з якимись певними рішеннями конструктивними, які будуть направлені на покращення долі і працівників, і вихованців Чернігівського психоневрологічного інтернату. А наш час в ефірі наразі вичерпаний. Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні були з нами. Ми прощаємося з нашими телеглядачами. До наступних зустрічей у програмі «Тема дня». Пильнуйте себе і Україну.